Для тих, хто постійно змінюється, ми залишаємо головне – витриману м'якість. Тобі справжньому. Росія планує провести вибори Путіна на окупованих територіях. Так зване голосування проведуть у Криму, Донецькій, Луганській, Херсонській та Запорізькій областях. Про відповідне рішення заявила російська ЦВК. Детальніше про організацію цих так званих виборів і про оперативну ситуацію в окупованому Мелітополі поговоримо з головою міста Іваном Федоровим. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, я вас, добрий ранок. Пане Іване, от раніше повідомляли, що у рамках підготовки до президентських виборів росіяни почали завозити агітаторів на тимчасово окуповані території України. А хто ці агітатори і як вони працюють? Ви знаєте, це вже повторюється тричі. Перший раз, коли ворог у 22-му році проводив незаконні фейкові, звичайно, референдум на тимчасово окупованій території. Другий раз це повторювалося вже 10 вересня цього року, коли ворог начебто провів місцеві вибори та кудись там обирав своїх кандидатів. Але ж, звичайно, вчергово це було лише зйомки фільмів. Але також в цей раз вони завозили автобусами агітаторів та організаторів цього фарсу під назвою «Вибори». Спочатку хочу пояснити, чому вони завозять, чому вони не можуть це організувати серед місцевих мешканців. І хочу нагадати, що як тільки ворог почав організовувати референдум або вибори, то одразу сили спротиву почали передавати привіти тим людям, хто начебто погоджувався співпрацювати з ворогом в частині організації цих фейкових заходів. І одразу масово місцеві мешканці, навіть ті, хто одразу погоджували співпрацювати з ворогом, одразу відмовлялися. Навіть є випадки, коли після передачі вітань від спротиву в Мелітополі вони виїжджали з тимчасово окупованої території. То так само і зараз вони не можуть набрати достатню кількість людей для організації навіть фейкового процесу, виборчого процесу. Саме тому вони наразі продовжують завозити. Більш за все вони завозять з тимчасово окупованого Криму агітаторів, а також завозять з континентальної РФ тих людей, хто будуть допомагати в організації цих фейкових виборів. В частині підтвердження того, що в них немає достатньої кількості місцевих людей для організації цього фейкового заходу під назвою «Вибори», ми можемо навести статистику. Вони начебто 10 вересня провели місцеві вибори до місцевої влади і начебто обрали місцеву раду, наприклад, в місті Мелітополі. Так от 60% тих, хто начебто стали депутатами, вони є з Сибіру, з Алтаю, а навіть не місцеві. Тож настільки сильний спротив і непогодження з окупацією на тимчасово окупованій території, що ворогу не залишається нічого, як завозити нових людей на окуповані території. Пане Іване, а навіщо взагалі Путіну задіювати от в цих псевдовиборах, своїх же псевдовиборах, окуповані території? Тому що ви згадали вже от попередні вибори, світ їх не визнав. То виходить зараз, якщо Путін задіє оці окуповані території, то світ не визнає і ці вибори. Тому що Путіну треба чимось кормити своє стадо, яке проживає в РФ. Він своєму стаду на протязі довгих 10-річ розповідав про те, що південь України або навіть вся Україна – це територія, яка точно хоче в РФ і так далі. І сьогодні йому треба шукати елементи підтвердження своєї пропаганди. Саме тому сьогодні він хоче проводити вибори і на тимчасово окупованій території. Також в підтвердження цієї версії ми бачимо, що на тимчасово окупованих територіях повноцінно розпочалась мобілізація. Тому що у мешканців континентальної РФ є питання, чому вони мають воювати за тимчасово окуповані території, а самі мешканці тимчасово окупованих територій не хочуть воювати за свої території. Для нас відповідь з вами є очевидною. Тому що ми проти окупації, ми хочемо жити в своїх демократичних містах, в демократичній країні. Але Путін навмисно робить зараз мобілізацію для того, щоб показати, що і мешканці тимчасово окупованої території начебто бажають воювати і захищати свої території. Але це абсолютно неправда. Жодна людина з Мелітополя добровільно не мобілізувалася та не вступила до жодного добровільчого батальйону, який організував Путін. Ви згадали попередні псевдовибори, які пройшли у вересні. А що, власне, от змінилося в Мелітополі після цих псевдовиборів?
Я думаю, що перш за все змінилося те, що РФ чітко показала своє реальне обличчя. Тому що до фейкових виборів 10 вересня вони намагалися загравати з населенням, яке тимчасово окупували. Вони виплачували великі заробітні плати, виплачували великі пенсії, соціальні виплати. Але після 10 вересня все це зупинилося. Наприклад, якщо вони якомусь лікарю, який погоджувався з ними співпрацювати, до 10 вересня платили заробітну плату 100 тисяч рублів, то наразі вони оплачують не більше 20. Я хочу нагадати, що 20 тисяч рублів – це менш ніж 10 тисяч гривень. Наприклад, якщо пенсії могли бути 20-30 тисяч рублів, то сьогодні найбільша пенсія – це 10 тисяч рублів. Тож вони чітко використали людей, намагаючись їх заволікти на ці вибори, їм це не вдалося. І після цього вони повністю заганяють наших людей в жабраків. Але також сьогодні ми бачимо тенденції щодо посилення, надактивного посилення паспортизації на тимчасово окупованій території. Вони її хочуть завершити до 1 січня 2024 року. От стосовно, власне, паспортизації, побачив таку інформацію, що росіяни закликають українців міняти свої прізвища з українських на російські. От, власне, як ви вважаєте, навіщо це роблять? Це один із елементів дурної пропаганди, яку вони наразі намагаються зробити, але більш трагічним тут є наступні явища. Сьогодні вони намагаються змінити генофонд нашого міста. Що це означає? Сьогодні в місті проживає половина тих людей місцевих, хто був до початку 24 лютого, до окупації нашого міста. Але РФівці завезли абсолютно таку ж кількість людей до нашого міста з різних регіонів РФ для того, щоб погасити спротив і змінити генофонд. Саме це є їхня мета. І саме для цього вони сьогодні змінюють фамілії, розповідають про свою історію, організовують громадські організації, в яких зомбують наших дітей. Їх мета – змінити думки, змінити генофонд і, звичайно ж, зламати той спротив, який чиниться. А щодо от примусової паспортизації, якщо людина все-таки до 1 січня 2024 року не змінить свій паспорт і залишиться громадянином України, що далі буде? Ну, по-перше, звичайно ж, під час масових фільтрацій, ті, які регулярно відбуваються в Мелітополі, її постійно будуть затримувати, відвозити в комендатуру, допитувати. Це перше. По-друге, якщо вона працює на якомусь підприємстві, то їй будуть платити на 30% менше заробітну плату, тому що оподаткування для іноземців на 30% більше, ніж для громадян РФ, якими вони себе вважають господарями наших тимчасово окупованих територіях. По-третє, ворог обіцяє, що він буде робити публічні депортації. І я в це вірю, точно вони публічно будуть депортувати для того, щоб залякати наших мешканців. А четверте, вони лякають тим, що з 1 червня ті, хто не отримали паспорти, то вони вже будуть отримувати паспорти і громадянство РФ на загальних засадах. А отже, здавати екзамени з історії, здавати екзамени з російської мови і так далі. Тож, вони зроблять неможливим знаходження на тимчасово окупованій території. Це вже не говорячи про те, що доступ до медицини точно буде обмежений, точніше його немає, жодних соціальних виплат не буде, тож вони зроблять так, щоб людина без паспорту не відчувала себе навіть людиною у тимчасово окупованому мелітополі, який сьогодні є в'язницею насправді. А щодо рухомого і нерухомого майна? Тому що от я побачив інформацію, що на окупованих територіях росіяни заставляють зараз українців перереєстровувати свої автівки з українських номерів на інші, ну, наприклад, от, якщо це ЛДНР так звані, то от на номери оцих квазі-республік. А як в Мелітополі? Так і є. Сьогодні така ж ситуація відбувається і з квартирами, така ж ситуація відбувається і з автівками. Сьогодні управляти автівкою на українських номерах стає все складнішим, тому що їхні фейкові поліцейські постійно зупиняють, і ти маєш отримати російські номери. Для отримання російських номерів тобі потрібен російський паспорт і, звичайно, російські водійські права. Також така ж ситуація і безпосередньо з нерухомим майном. Сьогодні для того, щоб проживати в своїй квартирі, яка є твоєю на протязі останніх десятиліть,
ти маєш перереєструвати її в російському реєстрі. Для цього ти не лише маєш принести оригінал документів, а й власник, той, який є в свідоцтві права власності, має бути особисто. Тож навіть якщо ти виїхав з тимчасово окупованої території, в тебе залишилось батько, мати або дружина, або чоловік, або син, або донька, вони не мають права претендувати на квартиру, лише людина має бути особисто. Але ми також знаємо випадки, коли навіть якщо людина була особиста, ворог все одно відбирав їхню квартиру, робив так звану націоналізацію. Тож є генеральна лінія – це безвладдя та безправ'я та беззаконня. Це те, що відбувається сьогодні на тимчасово окупованих територіях. Пане Іване, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.